страшний характер. Тобто, чи Польща хоче, щоб Україна стала часткою Західної Європи, тому що Польща вважає, що це буде добре для українців, чи Польща хоче, щоб Україна стала часткою Західної Європи, тому що вона хоче негативно вліяти, послабити Російську Федерацію. Мені здається, що немає одної відповіді на це питання, і що це два елементи геополітичний і аксіологічний, що вони присутні в польській політиці стосовно України. Це є політичне питання. Є також в нашій політиці стосовно України, є також соціально-економічний вимір. Отже, можна сказати, що цей вимір більш важливий для українців. Можна сказати, так більш публіцистично, що коли відбувалися польсько-українські зустрічі на високому рівні, то поляки довго приїжджали говорити про ховені, а українці приїжджали говорити про візи, про візовий режим. І це є та різниця між польською політикою і українською політикою. Що для нас саме важливе, якщо говоримо про економічне і про соціальне питання? Перший пункт – інвестиції. Багато польських підприємств почало інвестувати в Україні. І ми також, в нас також були дуже важливі українські інвестиції. Я тут маю на увазі інвестиції Індустріального Союзу Донбасу. Перший пункт – Хута Częstochowa, другий пункт – Корабельня, історична Корабельня у Гданську. Другий важливий пункт – це енергетична співпраця. В нас теоретично подібні інтереси, Польща і Україна залізні від російського газу. Ну, тут конкретних результатів в нас не було. Самий важливий приклад – це є наступ провід Одеса, Броди, Гданськ. І третій пункт, якщо говоримо про економічне і про економічне і суспільне питання, це є присутність у Польщі українських заробітчих. У Польщі зараз важко сказати скільки, але можна сказати 300 тисяч, 500 тисяч українських заробітчан, які тут у нас працюють. І мені здається, що це є дуже важливе для нашого польського сприяння України. Не тільки тому, що українці тут у нас є, але також тому, що українська імміграція до Польщі не має до сих пор якихось негативних наслідків. Це не впливає негативно на імідж України у Польщі. Польські підприємці хотіли би мати ще більш українських заробітчан, а не ще менш. Дуже важливим елементом цих наших польсько-українських відносин з польської перспективи була помаранчева революція. Нам тут у Варшаві здавалося, що після Майдану Україна піде, можна сказати, центральноєвропейським шляхом розвиття. Що будуть швидкі реформи, пізніше буде НАТО, ЄС і так далі. Після помаранчевої революції польсько-українські відносини за правління Ющенка і Квасневського, пізніше Ющенка і Качинського, стали ще більш тяжкими. Но від 2007-2008 року Польща почала думати, що це надії, які ми пов'язали з Майданом, що це Україна, коли була така партія, не так. Що це є не так, як ми думали. Не було реформ, була політична криза, одна, друга, третя. Європейські перспективи були не дуже гарні. НАТОвські перспективи також. Що тут нового принесло правління Віктора Януковича? Перший пункт
Ющенко в 2009-2010 році, в нього появилась з перспективи Варшави така дуже негативна антипольська історична політика. Я тут маю на увазі особливо надання статусу героя України Степану Бандері. І в тому сенсі Янукович, це був для деяких політичних коментаторів, це була вже не така бандерівська Україна, але ця гарна Україна, яка прийшла до влади. Другий пункт, який мені здається дуже важливим, то що в Польщі не дуже часто зараз говориться про внутрішні політичні проблеми в Україні. І мені здається, що це є в якомусь сенсі в холодних СМІ. Десь ще є ця ідея, що Україна – це є важливий партнер для Польщі, і що про усі ці проблеми, які зараз є десь в Україні, не треба так відкрито говорити. Важливий пункт – це є про відсилювання на царці. У Польщі ми більш говоримо о Польщі і о євро, а не о Україні євро. Ну, думаю, що все-таки це наближає ці наші дві країни. І четвертий пункт, важливий, думаю, особливо для України, це є співпраця з ЄС. Це є також східне партнерство. Я дуже добре знаю, і ви також знаєте, що це не так, як мало бути. Швидке членство. Ну, все ж таки, мені здається, що для України Польща являється дуже важливим партнером, прежде всього тому, що Польща є членом Європейського Союзу. І Поляки в якомусь сенсі це також добре розуміють, мають на увазі польську владу. Ну, це є позитивні пункти. Є також, я вже буду кінчати, є також якісь негативні пункти, якщо говоримо про політику Польщі щодо України. Якщо ви запитаєте якогось польського експерта чи польського політика, чому польсько-українські відносини не принесли цих результатів, о яких ми говорили в 2004 року, маю на увазі стратегічне партнерство, НАТО, ЄС і так далі, то більшість поляків дасть вам відповідь, що це є проблема України. Що в Україні не було реформ, політична криза і так далі, кінець помаранчевої коаліції. І це є головна причина, чому нам не вдалося зреалізувати цього польсько-українського стратегічного партнерства. Це є в якому сенсі правда. Але мені також здається, що є інші причини. Польська політика щодо України в якомусь ступні, мені здається, дуже декларативною. В нас немає особливо економічних засобів, щоб підтримати польські ініціативи, польську присутність в Східній Європі. Пан Шерп згадав про Німеччину. А якщо поїхати до Києва чи до других українських міст, там дуже багато німецьких фундацій, других суспільних організацій. З Польщі там є присутня партія. І не знаю, чи якісь, чи багато других. Це є дуже конкретний приклад, який показує слабкість тієї польської політики. Польща після нашого вступу до ЄС на початку також не розуміла, що наша політика щодо України залежна від нашої європейської політики. Ми стали членом ЄС, ми стали членом Шенгенської зони і ми ввели новий візовий режим для українців. І зараз польські політики дуже вдоволені тим, що ми є членом Шенгенської зони, а дуже мало людей пам'ятає про це, які це дає негативні результати на нашому польсько-українському кордоні.
I третій пункт, третя відповідь, по чому в нас є ці проблеми. Мені також здається, що це є в загальному проблема нового європейського ладу, який появився після кінця холодної війни. Польща стала вже в 90-х роках. Польщу вже спитали майбутнім членом НАТО, майбутнім членом ЄС. І це зараз була довга дорога. Но ця перспектива була зараз дуже ясна і це допомогло зреалізувати нам реформу. Україна, це 20 років тому, стала частю другого простору, який появився після кінця холодної війни, частю пострадянського простору. І це не допомагає реформам в Україні, це робить є дуже тяжкими. І це ці два простори, присутність цих двох просторів, європейського, чи може простору ЄС і простору бившого Радянського Союзу, це також впливає, негативно впливає на наші польсько-українські відносини, на нашу політику стосовно України. Дякую. Дякуємо, пане Анджею. Ну, знаєте, у мене тут просто одна така думка, маленька ремарка. Нам би не Україні би не перетворитися на країну не так. Тобто те, що партія була не так, то біз ним. Але що Україна була не так, то вже трошки гірше. Добре, запрошую до слова пана. Алло, да. Алло, слышно? Слышно? Алло, нас слышно? Господин Шер, алло, нас слышно? Хорошо. Я передаю слово господину пану Павлу Нишнику, старшому науковому співробітнику відділу соціально-політичної історії Інституту політичної етнонаціональної безпеки. Не чуємо вас. Не чуєте? А тепер? А тепер? Чи чутно, чи не чутно? Алло? Не чуємо вас. Не чуєте? Не чуєте? Алло, зараз? Алло, зараз? Так, ну я попрошу передати мікрофон, але ближче. Алло, чутно? Пронто, пронто. Якщо ми з Варшавою зв'язкуємо, Варшава це є, це вже повно критично. Мені вже треба було про владу критикувати. А що там вже не перекрили? Каналізація. А ну поспитайте ще раз. Алло, чи чутно? Алло? Алло, зараз вас чути. Чудово. Отже, Павло Гайнишник. Прошу, будь ласка. Доброго дня. Не більше півгодини. З приводу, хотілося б сказати, пане Тарасе, коли згадуються польсько-українські історичні моменти, то як не треба говорити для агітації чи для нашого з'єднання, більше говорити про те, що ми народи брати, тому що росіяни завжди кажуть, що ми братські народи. Не чуєте? Тепер чутно? Тепер так. Я повторюся, що трошки гучніше. Для противаги для російської агітації треба більше серед народу говорити про те, що поляки теж слов'яни і що ми народи брати. Тому що росіяни на цьому завжди козирюють, що вони брати з нами. І поляки теж наші брати. А з приводу деяких історичних. І поляки дуже часто згадують волинські проблеми, натомість ми теж можемо згадати, чому вони виникли, і процеси пацифікації, і процеси навіть і громадських організацій, які в 20-х роках заперечували приїзд до митрополита Шептицького до Львова повернення. Тобто це більш складне питання, ніж політичне. Крім того, хотілося б сказати, що Польщі потрібна Україна як страховка на впливи Росії. І це польський істеблішмент чудово усвідомлює і розуміє. І українці
і цим теж повинні користатися, і очевидно іти разом в співпраці, які би уряди не були ні в Польщі, ні в Україні. Але разом з тим, для відновлення історичної пам'яті, коли ми говоримо про рівність прав і підходів, треба згадати, що Україна зі свого боку робить дуже багато для відновлення шани польських людей і польських загиблих в Україні, зокрема, як зразок цвинтар Орлят. І в такому масштабі Польща не відповіла. І відомо тоді з візитом Ющенка в Польщу, коли були певні заперечення щодо певних нюансів пошани українських повстанців. Треба сказати, що це наслідок минулого, і воно не повинно впливати на сучасність. І в тому числі і питання Бандери, я думаю, що це внутрішня справа України. І так само можна було говорити тоді про Костюшко. Для поляків він той, хто боровся за Польщу, певно, а для, будемо говорити, ви знаєте, для кого, то це як ворог. Тобто це, зрозуміло, кожного народу і особливо народів спільних, яких непроста історія, завжди були ці контроверсійні питання, і це треба віддавати на відкуп професійним історикам і толерантністю. А щодо україно-польських стосунків, то я гадаю, що в нас це попереду, особливо з перспективою політичної та економічних наразів, які очікуватимуть європейську спілку за 10 років, то я гадаю, що спілка України і Польщі буде непоганою зв'язкою, як щодо особистих вирішення проблем, так і щодо заперечення Росії, в тому числі і до німецько-французьких проблем щодо Польщі. Дякую. Добре, дякую. Запрошуємо до слова, сподіваюся, мене трошки чутно, Володимира Пилипенко, старшого викладача кафедри етнології, українознавства та краєзнавчої туристичної роботи Чернігівського університету. Доброго дня. Я хотів би зауважити два таких моменти. Перший. На мою думку, потрібно розділяти рефлексію України в Польщі на два рівні. На макрорівень, про який пан Андрій говорив, тобто на рівень держави, і на рівень суспільства побутовий, на мікрорівень. На макрорівні так, і в Україні говорять про Польщу, як про українського адвоката, і в Польщі начебто на макрорівні сприймання України дуже добре. А на мікрорівні, отут уже, на мою думку, складніше, бо справді в польському народі, в польській пам'яті залишилися ті неприємні сторінки польсько-української історії, зрештою залишилися такі месіанські якісь мотиви, коли на побутовому рівні поляки говорять, що вони принесли цивілізацію в Україні, і Україна ледь не виникла, тому що Польща була поруч, от вона тут створила державу. Тому, мені здається, це дуже складне питання, стосунки двох народів, і про це не можна говорити однозначно. Отакі от така моя ремарка. Ну і зрештою, один із прикладів, абсолютно побутовий приклад, свідком розмови, якої я був у Польщі, говорили водії між собою і розповідали, хто де їздив, хто де був. І один говорить, ну, Скандинавія, звичайно, прекрасні дороги, прекрасний трафік, прекрасне сполучення. Прибалтика, ну, там теж добре, але там давно дуже довго була Польща, тому от ми їм такі дороги і дали. А в Україні, ну, там доріг взагалі немає, ну, але українцям є виправдання. Там Польща була дуже недовго, тому от українці не встигли набудувати доріг за час польського перебування тут. Це приклад такого месіанства польського, яке, на мою думку, присутнє у польському суспільстві на мікрорівні. В тому числі фраза пана Анджея, що Україна була частиною Польщі. Ні, частина України була частиною Польщі. Ну, ви супер мудрий. Добре, і дозвольте слово для репліки Юрія. Пане Андрію, я хочу вам подякувати за ваш надзвичайно цікавий виступ. І в мене дві позиції, я хочу сказати. По-перше, я дозволю собі такий напівжарт. Якби поляки на Варшавському процесі не відпустили Бандеру, тобто вони засудили його на смерть, а потім, ви знаєте, до ув'язнення, то він би не був героєм України. Так що тут треба шукати першу витоку цього явища, розумієте? Якби не було пацифікації, то не було такого спротиву ОУНа, не було би можливо. Аби Польща не порівнювала на Лігі Націй. Друге, що я хочу сказати, що нашого нинішнього президента, від якого стільки проблем,
Нам наврочив ваш наврочив польський президент. Каже, що під час круглого столу в Києві він підійшов до Януковича, і, намагаючись його заспокоїти, проти Ющенка сказав: «Ну що ти переживаєш? Потерпи 5 років і будеш президентом». Так воно і сталося. Бачите, тут треба розуміти роль польської сторони. Ну це якби напівжарт. А якщо ще говорити серйозно, я хотів би посилити оту ноту, яка у вас не прозвучала, коли ви говорили про фактори, які впливають на польсько-українські взаємини. Ви абсолютно якось не акцентували позицію Росії, тому що є проблема польсько-російських взаємин, є проблема польсько-російського компромісу, альянсу, який перетікає з часу в час в різних формах. І є проблема інтерпретації, геополітичної інтерпретації України в цьому контексті польсько-російських взаємин. Так що цей російський фактор є дуже серйозним. Росія не хоче, щоб Україна була державою. Польща хоче, щоб Україна була державою. Або була сірою зоною між Росією і так званою цивілізованою Європою. Ви знаєте, що є різні точки зору на роль України в вашій країні. Тому оцей фактор... Можливо, про нього буде пізніше ще сказано, коли ми будемо говорити про Росію, але це є серйозний, один з найсерйозніших факторів, який впливає і з приходом кожного польського президента, якби загострюється. Ну от ви знаєте, що сталося після загибелі Леха Качинського, як помінявся вектор. Так що тут не лише якби провина української сторони чи проблема української сторони, то очевидно є і цей російський фактор, третя сила, яка тут присутня. Добре, дякую, Юрію Івановичу. Ну, на жаль, нам таки не вдалося знову встановити зв'язок з паном Олександром Мотилем, тому я запрошую до слова. Ну, тема залишається так, як записано в програмці. Чи можна відповісти на це зауваження? Так, звичайно. Пан Андрій, будь ласка, я слухаю вас. Дякую. Перший пункт – це історія. Мені також здається, що історію в якоїсь мірі треба залишити історикам. Треба говорити в якомусь сенсі, в якомусь ступні. Треба говорити в якомусь ступні і про ті гарні сторінки історії і негативні. Но то, що я маю на увазі, і то, що я дуже часто кажу Полякам особливо, то, що польсько-українські відносини – це не є тільки проблема історії. Що в нас є сучасне питання, і проблеми, і позитивні питання, і про це треба говорити, а не тільки про історію. І в тому смислі, думаю, що так, треба залишити історію історикам. Другий пункт, хтось сказав, що українці і поляки – це слов'яні, ні? І тому ми так гарно розуміємо друг друга. Мені здається, що є ще другий пункт, про який треба говорити, особливо говорити в ЄС. Україна, українці – це є європейці. І це не є тільки проблема перспективи членства. Це є дуже конкретна проблема, проблема імміграції. В нас, так як я вже сказав, ми маємо багато заробітчан з України, і в нас з заробітчанами з України немає ніяких проблемів. Це є дуже різна ситуація від цього, що є в Німеччині, у Франції, де є іммігранти з Північної Африки і з інших країн. І про це треба дуже відкрито говорити європейцям, що треба брати заробітчан з Європи, зі Східної Європи, а не з інших країн. Бо вони просто краще інтегруються, з ними немає проблемів. Третій макровідносини і мікровідносини. Знаєте, цей приклад, який ви дали з цим водієм, який говорив там у Балтійських країнах і Україні,
Ну, в мене також є багато прикладів і українців, і неукраїнців, що вони говорять. Ну, це не є об'єктивна, це не є науковий досвід. Тому я про це не буду говорити. Поляки зараз, якщо подивитися на суспільне опитування, поляки зараз краще приймають Україну, як 10, 15, 20 років тому назад. Це перший холодний фактор, тут це була помаранчева революція. І ми це бачимо, як поляки краще і краще зараз відносяться до України. І це не сама одна відповідь, що один раз заробітчани. В нас українці працюють не тільки десь там в сільському господарстві чи десь. В нас є багато українок, які займаються польськими дітьми. Я думаю, що якщо б поляки негативно відносились до українців, якщо б поляки думали, що це є тільки, знаєте, бандити і бандеровці, то в нас ці українки би не працювали опікунками до дітей. Діти – це сама важлива справа для кожної людини. І остання справа – це є російський фактор. Я про це говорив, може коротко, але я говорив, що є це питання, чи це є аксіологічне, чи польська політика базується на геополітичній аксіології, тобто чи ми хочемо мати гарні відносини з Україною, чи ми хочемо робити тиск на Росію, і це залишається. Друга справа. В 2008-2010 році, після коли до влади прийшла громадська платформа, в польській східній політиці було таке питання, мені здається, Україна чи Росія. Ну, мені здається, що зараз вже цього питання, особливо після 10 квітня минулого року, після Смоленська немає. В нас зараз є вже так, вже багато проблем з Росією, що ці альтернативи у Варшаві вже про не думає. Дякую. Дякую, пан Анджею. Тут одна така невеличка ремарка з приводу того, щоб залишити історію історикам. Ну, діло в тому, що за цим круглим столом зібрались головним образом історики. Дякую. Запрошую до слова пана Сергія Лебявка. Як Україна сприймає цей ОША, було б, звичайно, краще говорити. Чути чи ні? Чути? Мікрофон. Як Україна сприймає цей ОША, було б краще послухати, звичайно, від американського професора. Але, на жаль, зв'язку з ним немає. Я можу сказати тільки кілька слів із рівня побутового, ну і трошки, і здається мені, теоретичного, про який я трошки знаю. Що стосується побутового рівня, то на відміну від того, що в Євросоюзі, що про українців усе знають, принаймні знають.